він той страшний, страшенний акваріум. Він такий глибокий, як Яворівський кар'єр. А там плавають такі здорові щупаки, ростом як притула. Ви не знаєте, що такі щупаки? Ха-ха! Щупаки – то такі щуки, але самці. Хорош тако, зараз двох капітанів підвішують над ним, і капітан переможної команди піде на дно. А там його чекає хто? Правильно! Великий, страшенний крокодил! Альона, де крокодил? Дідьо, оббігала всі зоомагазини, усі, не знайшла крокодила. Ось тільки черепашка знайшла. Ну дивись, вона зелена, темно-зелена. Мерзниця! Мерзниця! Мав бути крокодил, він мав покусати їм ноги і так само рипицю з п'ят зняти. Знаєш що, сам наступного разу шукай свого крокодила. Є ніндзя, теж мені черепаха. Ось вони, два капітани, неначе ангел спустився на землю, і демон звідти прийшов. Нікіта, ти вже вибрав таке слово, яке будеш кричати, коли будеш булькатись. Раптом булькнеш, можливо, Оля, не знаю, в воду. Як захотите. Я вас приймаю так, як містичний акт посвящення. От хто із нас нирять буде? Ну, я знаю, що півукраїнець наших чоловіків чекають, коли Олечка буде вся мокра, сексуальна. У мене вже така репутація, що її нічого вже підмочити не може. А, ну що, ви готові? Давайте. Тоді... Я хватаю її. Тепер ми готові. Боже, який він сильний! Піднімай! Піднімай! 3, 2, 1! Давай! Полетіли! Відпустіть мене! Ось так, пускай. Прощавайте! О! Як вони летять! Нікіта Джигурда з черепом! І Оля Полякова вся в квіточки! Ох, балерина! А щоб наші капітани просто так на суху не висіли, я приготував для них файний подарок. Подарок дорогий, подарок мегапопулярний. Ха-ха-ха, правильно, правильно, на сцені мегапопулярна група «Дзідзо». Є сусіди, сусіди непрості. У них є дві квартири на третім поверсі. В одній квартирі Сара, вони собі живуть, а в другу не заходять, для доньки бережуть. Коли мала закінче медичний універ, у неї має бути багатий кавалер. А я в однокімнатній на першому живу. Я хочу ту квартиру, я хочу ту малу. Я хочу, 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 хочу ту малу. Притула, дякую! Дякую, Притула! То він, а то і я, мега популярний Дзідзо. Отже, всі голоси підраховані і долю наших учасників змінити вже неможливо. Ось вони, наше поважне журі. Чий виступ вас вразив сьогодні найбільше? Хто співав як Соловейко і не забув, що він є справжній артист попри увесь страх?
Сергійко Притула. Дякую. Альон, ну насамперед хочу сказати, що ти сьогодні надзвичайно пасуєш до наших табличок. І ти така ж худенька, струнка, як ця одиничка, і така ж синя, як табличка. І, в принципі, мені здається, що саме через таких дівчат, як ти, розпочалася та Троянська війна. Я сьогодні з величезним задоволенням дивився на битву наших капітанів Олі Полякової, Нікіти Джигурди, як співали в Кавені. Я ж сам колись був капітаном кавенівської команди. Капітани, не знали наші мами, не знали наші папи. Вони були неймовірні. Цей тандем підкорив мене. Я дуже щиро вірю, що по закінченні цих зйомок Полякова-Джигурда закриються в гримерці і вродять хіт разом. А окремий респект за сьогоднішнє шоу я хочу сказати двом хлопачкам, яким я з великою насолодою не поставив балів. Вони виглядали нікчемно, співали погано, слів не знали, фальшивили, халтурили і тим самим порвали натовп на шматки. Я давно так не сміявся, то було розкішно. Номер «Капучино», «Хоп, хей, лалалей». Слава і Саша! Браво, мої хлопчики, браво! Що ж, Анечка Сідакова, хто тобі сподобався найбільше? Мені, на самом деле, понравился безусловный номер «Капучино», о котором говорил Сережа, и мне понравился номер, который делал Джей. Джей не испугался, видимо, все-таки опыт есть у него и имеется в этом. Я знаю, что он сейчас успешно начал сольную карьеру, чему ему желаю, значит, продвижения в ней. В общем, ты запасся силами. Собственно, смотрите, сейчас показывают как раз на экранах, что его ожидает в ближайшем будущем также. И еще мне, конечно же, безусловно, понравился номер с велосипедистами, с Машей. Маша потрясающе пела. И, конечно, это очень страшно, когда у тебя крутящееся колесо прямо перед лицом, и когда это махина. Поэтому это очень страшно, и она молодец. Дякую, Аня Сідакова. Діма, ти сьогодні на собі випробував також одне випробування. Як тобі? Друзі мої, мені понравилось начало нашого шоу. Денис Кучерявий із групи «Чотирьох королів» вийшов, почав красиво петь «А я милого узнаю по походочке». Переодевався в різні образи. Как это, знаешь, было немножко так по-цыгански, знаешь, это было очень круто, правда. Ты настоящий артист, как и я. И хочется отметить нашу гостью из народа Викторию, которая приехала из России. Молодая, красивая, обаятельная и ничего не боится. Какая ты молодец. Я тебе завидую, Дима Криденкарат. Эй! Ну що, настав час. Ей, ви там на горі! Зараз кожен з вас, хто програє, піде на дно. А це означає, що ми нарешті дізнаємося, кому наше вельми поважне журі поставило більше балів. Маші чи Вікторії? Я починаю, зал помагає! 5, 4, 3, 2, Стоп! Мама дзвонить. Знову. Стоп, чекайте, мама, то є золота людина. Для мене мама, зараз. Алло, мама, ну що я можу вам похвалитися, мені вже дали першу зарплату. Скільки? Ну я не можу так на камеру сказати. Мусянку, не слухай. Ну коротше таке, якщо ви рік того старого обертали, підмивали, скільки ви вам дали? Ну от мені стільки й дали. Мам, що з вами? Що? Ви хочете приїхати в Україну? Путівку хочете? В санаторій? В Маршин? Мам, сидіть ліпше в Португалії, тут радіація, тут все погано. Кож тако, папа, я не маю часу. А ми продовжуємо ще раз. Ну тут, мені здається, люди висять, а ти говориш з мамою, з мамою. Давай ще раз. 5, 4, 3, 2, 1, бам! Во неповторний момент! Повтори ще раз! Ще раз і ще раз я хочу то побачити! Ха-ха!